Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Спроба звільнити з посади заступників голови Миколаївської обласної ради виявилися невдалими, не вистачило голосів. Про перебіг подій на позачерговій сесії обласної ради, де мали заслухати і звіт голови облдержадміністрації Олексія Савченка, дізнаємось далі. Тричі в Житомирі та вперше в Миколаєві через загибель Владислава Волошина. Всеукраїнська конференція організації учасників бойових дій та ветеранів АТО відбулася саме в нашому місті. Ми не згодні змиритися з тим, що політичні сили смерть наших побратимів використовують на свою вигоду. Чи полюбляєте ви фізику та астрономію так, як полюбляють її вони? В Миколаєві відбувся форум знавців цих наук. Я хочу більше вивчати це все і робити більш масштабні проекти. Ухвалили зміни до обласного бюджету. Почули, як витрачаються кошти на ремонт доріг та відновлення аеропорту. Депутати обласної ради розглянули 45 питань. Сесійне засідання позачергової сесії Миколаївської облради тривало 4 години. Депутати обласної ради сподівалися, що таки почують звіт голови облдержадміністрації. Однак, як пояснила голова обласної ради Вікторія Москаленко, до звіту потрібно внести зміни, а за відсутності Олексія Савченка це зробити неможливо. Тож народні обранці почали розглядати запропонований порядок денний. Першим питанням було кадрове – про дострокове припинення повноважень першого заступника голови облради Івана Кухти. Він написав заяву про звільнення ще 29 березня. Чому воно було написано? Чому воно було написано? Написано воно було за рішенням фракції. Так, дійсно, фракція делегувала мене на посаду першого заступника голови обласної ради. І я думаю, що в цих стосунках я вийшов з партії і треба ставити крапку. Я прийняв рішення фракції, не написав заяву знову до партії. Я написав заяву на складання себе повноважень. Депутати ж вимагали, аби Іван Кухта написав нову заяву вже 12 квітня, за їх словами, щоб потім уникнути судових позовів. Той відмовився. Питання все одно винесло на голосування, але депутати звільнення першого заступника не підтримали. Далі на черзі були цільові програми. Народні обранці дали добро програмам запобігання та лікування серцево-судинних захворювань, а також боротьбі з онкологією. У межах цих програм майже 8 мільйонів гривень спрямують на придбання медикаментів. А от питання щодо виділення 10 мільйонів на реалізацію програми «Електронна Миколаївщина» викликала суперечку серед депутатів. Тетяна Демченко зауважила, що ця сума завелика. Переконати депутатку намагався заступник голови облдержадміністрації Олександр Кушнір. Ця програма, в принципі, по своїй суті дозволяє нашим, як районам, так і об'єднаним громадам і містам в рамках цієї програми здійснювати свої заходи. Тобто ця програма, вона розписана по всьому. Любе ОТГ, яке в рамках своєї хоче прийняти діяльність щодо захисту своїх персональних даних і пільних зберігаються. Щодо електронного документу обігу, вони зможуть цією програмою скористатися. Але з першого разу цю програму не підтримали. Вікторія Москаленко оголосила перерву, після якої голосувати депутати почали більш активно. А обговорень і запитань до доповідачів майже не було. Навіть коли директор департаменту фінансів розповідав про зміни до бюджету. Щодо 111 мільйонів, ви зазначили, що в порядку на сьогоднішній день ще немає, а вони, ці кошти будуть йти на реконструкцію, будівництво фахової амбулаторії, придбання обладнання. Як буде спільна наказ Міністерства охорони здоров'я і Міністерства регіонального будівництва. Бюджет підтримали і знову повернулись до голосування за програму «Електронна Миколаївщина». Після суперечок програми таки підтримали з третього разу. Останніми розглядали питання використання коштів на ремонт аеропорту і доріг. Валентин Гайдаржи прозвітував про всі виконані роботи на території литовища. У 2017 році 133 мільйони, було витрачено 96 мільйонів. Найбільша сума використана на поточний ремонт покриття смуги 68 із 498 мільйонів. Всі інші види робіт загалом не є такими суттєвими. Деякі депутати назвали литовище дорогою іграшкою і висловили сумнів, чи варто його взагалі відновлювати. Як розповів Валентин Гайдаржи, зараз на території аеропорту працює комісія, яка і вирішуватиме питання надання йому сертифікату. Більше говорили про дороги. Депутати Тетяна Демченко та Микола Кравченко зазначили, що на їхню думку кошти на ремонт доріг використовуються неефективно. Дозволю собі репліку з приводу неефективного використання коштів на дороги. Я би порадив Тетяну Василівну все-таки не кидатись цифрами. Хочу вам сказати, що минулого року за рахунок всіх джерел фінансування було передбачено 762 мільйони. І всі ці кошти на 99% були використані на ремонт і утримання доріг.
Депутати взяли обидва звіти до відома. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 12 квітня спливає термін запобіжного заходу для голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мирошниченка, підозрюваного в отриманні хабаря. Протягом 2 місяців він перебував під нічним домашнім арештом. Напередодні Первомайський міськрайонний суд розглянув клопотання прокуратури щодо подовження цього запобіжного заходу ще на місяць. Представник прокуратури наполягав на необхідності збереження діючого запобіжного заходу. Відповідно до статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, на сьогоднішній день існує ризик, що підозрюваний Мирошниченко, перебуваючи на волі, може переховуватись від органів досудового розслідування. Обставиною, що підтверджує ризики, названо той факт, що йдеться про підозру у скоєнні тяжкого злочину, за який передбачено відповідне покарання, а також і небезпека впливу підозрюваного на свідків та потерпілого. Водночас необхідний час для завершення слідчих дій. У свою чергу, Олексій Мірошниченко та його адвокат звернулись до суду з проханням взяти до уваги законослухняність підозрюваного та змінити запобіжний захід на менш суворий – особисте зобов'язання. Я найбільш зацікавлений особою в тому, щоб проведено було слідство у цій справі, оскільки я її вважаю провокацією відносно мене. Ніяких доказів цієї придуманої вини немає. До речі, коли в лютому визначався запобіжний захід для Олексія Мірошниченка, слідчі просили відправити його до СІЗО. Суд призначив нічний домашній арешт. І за 2 місяці відносно підозрюваного не було здійснено жодних слідчих дій. Олексій Мірошниченко, як голова Кривоозерської райдержадміністрації, мусить виконувати свої службові обов'язки. При цьому з 22 години до 5.30 наступного дня повинен перебувати за адресою постійного проживання в Миколаєві. Відстань між населеними пунктами – понад 200 кілометрів. Адвокат акцентував увагу на безпідставності подовження існуючого запобіжного заходу та проводив паралелі з подіями, які передували арешту. Де докази, я пробачаюсь. Докази обґрунтованості підозри. У підозрюваного нічого не вилучалось, ні крісло, ні гроші, нічого. Є тільки показання свідка. Я хотів би зазначити, що даний запобіжний захід до домашнього арешту він дисциплінує підозрюваного. А обґрунтованість підозри перевірялась при вирішенні питання, при розгляді клопотань, попередніх клопотань. Як додаткове свідчення позитивної репутації підозрюваного продемонстрували книжки заслуженого економіста України, кандидата економічних наук Олексія Мірошниченка. Але на рішення судді, наведені захистом факти і докази, не вплинули. Вважаю, що застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту є цілком доцільним, а тому клопотання слідчого слід задовольнити та продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту в межах строку досудового розслідування, тобто до 6.05.2018 року. Що ж до пом'якшення запобіжного заходу, про що просили захист і підозрюваний, це, зазначив суддя, можливе лише в разі їх окремого клопотання з даного приводу. Подібне рішення в ході розгляду клопотання слідчих прокуратури він прийняти не може. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше всеукраїнська конференція організації учасників бойових дій та ветеранів АТО відбулась в Миколаєві. Серед основних питань – загибель героя України Владислава Волошина. Конференція відбувається вже вчетверте. До цього ветеранські організації збирались у Житомирі. Учасники розповідають, відгукнулись на прохання миколаївських побратимів допомогти зупинити спекуляцію навколо загибелі військового льотчика Владислава Волошина. Ми згодні змиритися зі смертю наших побратимів на Сході. Ми згодні змиритися вже в мирному житті зі смертю, але ми не згодні змиритися з тим, що політичні сили смерть наших побратимів використовують на свою вигоду. От. Наша мета – припинити це все. Ми не хочемо політичних спекуляцій. Для роз'яснення ситуації зі слідством у справі самогубства Волошина на конференцію запросили начальника Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області Юрія Мороза. Присутні могли поставити правоохоронцю запитання та почути, на якому етапі знаходиться розслідування справи. Не можу я визначити ту чи іншу до кінця версію, поки я не отримаю результатів експертизи. Я це сказав. Немає експертизи, ще немає. Коли буде експертиза, і саме основне це експертиза, тому що технічні експертизи ми там розглядаємо і можливу версію, можливу, я в неї не вірю, ну розглядаємо, до кінця не відкидаємо, поки не буде результати там необережне поводження зброї. Слідством також розглядаються версії доведення до самогубства та безпосередньо самогубство. Ветерани ж обурені тим, що на цій темі спекулюють політичні сили.
Ми не хочемо політичних спекуляцій, ми намагаємось допомогти сім'ї в першу чергу. Це важка втрата не тільки для нас, це найважча втрата для сім'ї в першу чергу. От. І коли кожен раз спекулюється, неприємно. Крім основної теми, у представників громадських організацій, учасників та ветеранів бойових дій і волонтерів була можливість поспілкуватись про справи нагальні. Для присутніх на конференції таке спілкування – це обмін досвідом між різними містами України. Ми з хлопцями збираємось, обговорюємо свої інтереси, допомагаємо один одному, допомагаємо вирішувати питання, дивимося, що хто робить, в якій області. Це дає поштовх, щоб щось просувати у нас, щось вони дивляться, просувають у себе, чого немає у них. Це потрібне спілкування. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно просто на очах у здивованих миколаївців якісь підприємці збудували величезну конструкцію із навісом, яка перегородила прохід пішоходам на розі вулиць 3 Слобідської та проспекту Центрального. Обурені жителі звернулися до міського голови та до адміністрації Центрального району з вимогою прибрати незаконну, на їхню думку, будову. Лідія Васильівна живе у будинку поблизу. Щодня ходить цим перехрестям. Каже, тепер, аби вийти з дому або підійти до нього, доводиться обходити цю будівлю, яка до того ж частково прикриває підхід до пішохідного переходу. Це насильство, оце зівательство. Ви розумієте, що ми не можемо нормально дійти от додому. Вони захватили навіть наші тротуари. Куди це годиться? Лідію Васильівну підтримують і інші жителі. Ви знаєте, я проти того, щоб тут був торгівельний центр якийсь. Ми ж виживаємо, старі. І ось після двох інсультів я приходжу сюди. Говорили, що нібито як дозвіл є і будуть тут торгувати продуктами. У найближчому кіоску, над яким безпосередньо зроблено навіс, від коментарів категорично відмовляються. Можна вас попросити? Можна вас попросити покинути приміщення, нам заборонено давати інтерв'ю. Хоча б це робило ваше керівництво чи ні? Ні. А хто навіс до вас прибудовував? Будівельники приїхали, побудували і все. Як пояснили нам у міськвиконкомі, цю ділянку ще 2015 року отримала в оренду фірма «Естетик-1», яка в свою чергу надає суборенду кільком підприємцям. Отже, спочатку на зведення навісу ніяких документів не було. Там вони намагалися будувати, ми їм зупиняли, покажіть документи. На той момент не було документів. Пізніше забудовник надав погодження, але наскільки законний документ наразі з'ясовують у міськвиконкомі. Потім з'явився оцей лист підписаний. Ось ми наразі розбираємось, там проєкт 2015 року. Написано «Навіс для зупинкового комплексу по проспекту Центральному». Тра-ля-ля-ля. Не заперечую проти встановлення навіси по зазначеній адресі. Мені доручили розбиратися, ось я і розбираюсь. А ви вже хочете її рішення. Зі слів голови адміністрації Центрального району, забудовники обіцяли лише обладнати зупинку. На той момент вони декларували, що вони не мають на меті створення якихось додаткових місць для торгівлі, а здійснюють якби заходи щодо благоустрою цієї території, щоб запобігти розростання ринку і стихійній торгівлі. Втім, як стало відомо, на рахунку фірми «Естетик-1» така несподівана забудова не перша і не єдина. Адміністрація Центрального району вже, скажімо так, має певні судові процеси з цією компанією. А з якого приводу? Теж з розміщення торгівельних об'єктів, демонтажу. Вони оскаржують правомірність дій в адміністрації, тобто було судове рішення, апеляція. Тобто ми в судовому процесі з цією компанією. Поки у міськвиконкомі з'ясовують законність конструкції, навіс вже повністю збудований. У четвер на місце виїжджала комісія у складі спеціалістів управлінь архітектури та земельного, представників адміністрації Центрального району. Після огляду споруди обіцяють прийняти рішення. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. До Всесвітнього дня космонавтики в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна презентували тематичну виставку «Підкорюючи Всесвіт». Більша частина експозиції – колекція значків, яку подарував установі заслужений працівник культури України Віталій Лоскутніков.
Віталій Лоскутніков, відомий миколаївський колекціонер. Чоловік збирав значки ще зі студентських років. У 2017 році Віталій передав свою колекцію, а це понад 4 тисячі екземплярів, музею імені Верещагіна. Стільки років їх збирати, а потім віддавати. Шкоди такої, якої жовтої нема, абсолютно. Просто душевно шкода. Ну а куди воно, навіщо? Нікому не залишити, а музею це цікаво. До Дня космонавтики працівники музею відібрали тематичні значки з колекції, яку подарував Віталій Лоскутніков. Є дивовижні речі такі, ну вони трохи наївні, але і час був інший. І ось наївні значки з фотопортретами перших космонавтів, того ж Гагарина, Титова. Ось вони сьогодні здаються раритетними молодому поколінню, але вони повинні знати, як це було і як це робилось. Наталя Нагорняк, 68 років. Жінка добре пам'ятає, як 12 квітня по радіо оголосили, що у космос полетіла перша людина на Землі. Каже, дуже тоді зраділа. Був такий яскравий сонячний день, я зараз можу закрити очі і я бачу себе. І я почула, що оголосили таким голосом, що запустили першу людину у космос, Юрія Гагаріна. Я пам'ятаю, у мене така радість була, ніби мене це стосувалось. І ось на все життя це в мене залишилось. Також виставку на космічну тематику, тільки більш масштабно, працівники музею планують організувати у вересні. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся 30-й обласний форум юних шанувальників фізики та астрономії. Учні загальноосвітніх навчальних закладів презентували та захищали свої розробки, проекти та ідеї. Подію приурочили до Дня космонавтики. До участі запросили учнів 5-11 класів. Всього вони надіслали 86 наукових робіт. Ті, що пройшли заочний відбір, потрапили до фінального етапу. Серед них – розробка 12-річного Данила. На форумі хлопець представив проєкт, присвячений експериментам з піною. Ну, працював я над ним більше 2 років, а ну, коли був маленький, то дуже любив створювати піну з бульбашками, робити. Допомагала мені бабуся, сестра, мама. Я хочу більше вивчати це все і робити більш масштабні проекти. Науковий зріст свого онука відмічає бабуся Данила. Ще в 5 класі, коли він навчався, теж вивчав природознавство, вже ми з ним зробили просту роботу так по бульбашках. Тепер вже більш серйозно перейшли на більш серйозну тему, а далі бульбашки, да, що це таке, що це піни, і вони виявляються дуже широко використовуються у нас. Хліб – це піна, і бісквіт – піна, і піноблоки. Юні науковці представили свої творчі проєкти у 3 категоріях – фізика, астрономія та власні технічні розробки. Є роботи, на перший погляд, прості, але все одно дітям треба було народити свою ідею, продумати, як її виконати і надіслати сюди. У нас є своя заморочка, ми не називаємо їх переможцями, як на звичайних інтелектуальних змаганнях, ми їх називаємо лідерами. Жива вода, дослідження фізичних властивостей поліетилену, карта зоряного неба – це лише декілька тем серед розмаїття наукових робіт, над якими працювали юні фізики та астрономи. На ювілейному обласному форумі звання лідерів отримали 20 проєктів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це вся інформація. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого. Завтра зранку зустрічайте у цій студії Тетяну Філіпову.